Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в гостях Антенна Студіо смілянин, науковець, природоохоронець Сергій Конякін. Пане Сергію, зараз дуже багато говорять про продаж сільськогосподарських земель, про зняття мораторію на продаж. Але ж це не лише сільськогосподарські землі, це й пасовища, це й сіножаті. Як ви ставитеся до цього? Що можете сказати? Так, дякую вам за запитання. До речі, це питання дуже ключове, фахове. Я можу сказати, що я не є спеціалістом в політичному такому щодо відношення, чи продавати, чи не продавати землю. Дійсно, на мою думку, я вважаю, що зараз продавати землю не можна, тому що ми зараз у стані війни. І, ну, якби, знаєте, треба було б трошки підняти свою економіку, от своє якесь фермерське господарство, щоб ми могли не продавати свою сировину, А щоб ми могли продавати свою продукцію. Чому ми постійно повинні там, наприклад, купляти ці італійські макарони і все таке інше? Я не можу зрозуміти, чи невже у нас на території України немає дійсно фахових таких господарів, щоб ми дійсно започаткували це фермерське господарство, як це скрізь Польщі, в Німеччині, Франції, будь-які нормальні цивілізовані країни. Щодо продажу сільськогосподарської землі з точки зору довкілля. Ви ж розумієте, що якщо буде прийнятий цей закон і буде розпродаж сільськогосподарської землі, то зможуть купити, звичайно, це великі мегакорпорації. Ми не зможемо з вами купити, тому що в нас немає коштів не на те, щоб купити сільськогосподарську землю і обробити, а на те, щоб нормально прожити в цій державі. Тому, якщо скуплять нашу сільськогосподарську землю і будуть використовувати величезну кількість хімікатів, в тому числі, ну, не пестицидів, а інших якихось хімікатів, які будуть згубно діяти на мікроорганізми. А ви знаєте, що до сільськогосподарських земель відноситься не тільки рілля, а відносяться і сіножаті, і перелоги, і пасовища. Чому ці землі, крім ріллі, дуже важливі? Вони є біокоридорами міграції нашої теріофауни, великої фауни. Вони є такими осередками, де зростають рідкісні види рослин, в тому числі велика чисельність популяція комах. А це дуже важливо. Якщо в екосистемі присутні ці види, то вона повноцінна, вона здорова. І таким чином відбувається міграція, функціонує екосистема. І це дуже важливо, тому що, наприклад, для Європи їхні цінності природа, навколишнє середовище, довкілля, ну, займає третє місце після освіти, науки і медицини. Це в таких цивілізованих європейських країнах. На жаль, про ті проблеми, які виникнуть після сільськогосподарської землі, ніхто про це нічого не розповідає. Дійсно, ми зараз можемо збирати свій врожай сільськогосподарський, ну, наприклад, там і зерно, і все інше, без використання оцих хімікатів, або якщо використання на мінімальному рівні. Якщо ці великі мегакорпорації дійсно будуть використовувати, а для них що потрібно? Щоб зібрати, ну, величезну кількість врожаю і отримати, звісно, бюджет в свої країни, а не в нашу країну, бо ви ж знаєте, що можуть скуповувати громадяни України і з подвійним громадянством. У нас дуже багато і на сході України, і на західній частині України, тому що в цих корпораціях іноземних в них найбільше коштів є, у нас коштів немає. Тому це, звісно, може буде вплинути. А ще можу вам сказати, що приблизно за 10-11 років незалежності України площа рільї збільшується за рахунок того, що розорюються балки, що розорюються схили, що розорюються сіножаті, пасовища. Приклад, ви бачите, що на урочища Паланка була розорена. Законно це, незаконно, да, дійсно там якісь паї є цих сел, які прилягають. Але це найпотужніший такий був біокоридор міграції тварин, особливо там дуже багато весною селяться птахів, якщо ви помічали, в тому числі там зростає регіональний рідкісний вид, це королиця звичайна, така квітка на ромашку схожа, якщо ви бачите, просто було знищено, і я вважаю, це було, ну, може це було і правомірно з точки зору права, але якщо з точки зору
екологічних законів, природних законів, збереження довкілля? Ні. Чому це так відбувається? Тому що в нашій Смілянській районній раді, Смілянській районній адміністрації немає жодної посади еколога. Або якщо там екологи є, то вони не є за освітою екологи, і вони не можуть просто знати, вони в цьому не винні. Тому що, ну, то скорочення, то ще щось. Ось така проблема, тому на мою точку зору продавати сільськогосподарську землю невідомо кому і без всяких оцих правил обов'язково повинні якісь бути екологічні норми, тому що ми ж не знаємо, які будуть наслідки. Це я вам так якби те, що я з точки зору я розумію, які можуть бути наслідки, що це розворення інших ділянок. Але думка професійних екологів для нас дуже важлива і сподіваємося, що люди її почують. І ще одне маю до вас запитання. Як ви ставитеся до реорганізації міністерства, Кабінету міністрів України, коли об'єднали Міністерство екології і енергетики? Здавалось би, зовсім різні сфери діяльності. Так, це ще така болюча дуже тема. Міністерство екології та природних ресурсів, раніше воно називалося Міністерство охорони навколишнього середовища. Воно було створене тоді, коли Україна здобула незалежність. Чому воно було створене? Тому що та катастрофа, яка відбулася в 1986 році, планетарного масштабу, не створити його неможливо було. Це мається на увазі Чорнобильська катастрофа. Скільки радіації було викинуто в атмосферне повітря, потім все це перейшло в ґрунти, в річки, в сільськогосподарську продукцію, і найголовніше, дуже багато постраждало людей. Тому було створено Міністерство охорони навколишнього природного середовища для того, щоб слідкувати, проводити моніторинг довкілля за атмосферним повітрям, ґрунтами, водою, рідкісними рослинами і тваринами, природно-заповідними територіями і таке інше. Тепер приходить новий уряд. І що він робить? Без погодження громадських організацій. У нас дійсно є громадські організації національного масштабу. Далі, ми давно підписали вже конвенцію Організації Об'єднаних Націй про збереження довкілля, інші конвенції, які ми імплементуємо щодо поводження із твердими побутовими відходами, щодо міграції, збереження природних біотопів і таке інше. Я не буду їх перераховувати. І от уявіть собі, Міністерство екології і природних ресурсів приєднують до Міністерства енергетики. Міністерство енергетики, всі енергетичні підприємства – це найбільший вплив на навколишнє природне середовище. Ви подивіться, будь ласка, на нашу Смілянську ТЕЦ. Ніхто не може накласти штрафи, або якщо вони платять штрафи, це незначні штрафи. Розповідали нам, обіцяли, що вони замінять, поставлять, встановлять дійсно нормальні фільтри. Фільтрів немає, викиди забруднюючих речовин кожного дня відбуваються. Район Кут, можна сказати, в такій небезпеці, тому що, ви ж розумієте, що вони хочуть перейти на природний газ, я так чув таку інформацію. До цього і зараз вони спалюють біомасу, але в цій велетенській трубі знаходяться дуже багато часточок, зважених речовин, сажі ще від попередніх років, коли використовували мазуту і вугілля. Розумієте? Тому треба щось з цим робити. Просто уявити не можна, що ми надалі можемо залишити своїм нащадкам. Я думаю, що молода команда є. Я думаю, що навіть якщо Міністерство енергетики і захисту довкілля, яке зараз знаходиться, якщо там дійсно будуть компетентні люди, і вони будуть на захисті і довкілля, і впроваджувати зелені технології, якщо це буде все поєднано, то це буде великий плюс. Поки що такого результату немає. Для цього потрібно час, для цього потрібно інвестиції, для цього потрібно, щоб працювала економіка. Якщо економіка нашої країни і нашого міста, в тому числі, не буде працювати, то ніяких коштів на виділення здійснення природоохоронних заходів, таких, знаєте, значних, вагомих, нічого не буде. А якщо ми будемо із платників податків виділяти кошти для того, щоб замінити вікна або встановити спортивні майданчики, для кого ми їх будемо встановлювати, якщо народжуваність у нас зменшується і школи закриваються? Наприклад, в цьому році в проєкті бюджету виділення на Малу академію наук зменшилось на 11%, на Національну академію наук – на 40%, на вищі навчальні заклади – на 20%. В тому числі хочуть зняти добавки
за ступінь кандидата наук, ті, які працюють в вищих навчальних закладах. Тобто якось треба новій команді молодій консультуватися з більш досвідченими людьми. І все ж таки треба, як в європейських країнах, на першому місці освіта, наука, на другому місці це медицина, страхова медицина, звісно, не та медицина, яка у нас, це просто жахіття. І на третьому місці це довкілля. Якщо це буде все якби працювати, якщо хоч якісь будуть кошти виділяти, то тоді я думаю, що у нас все буде добре. І на останнє я хотів би сказати, що ще така одна проблема, вона дуже маленька, тільки займу буквально кілька хвилин, це карантинні організми, тому що і амброзія, і інші види рослин, а можу сказати, клен американський, і дуб червоний, і акація біла. Це всі не наші види, це північноамериканські види. Вони є для нас чужорідними, і вони викликають інвазії. Що це мається на увазі? Ті види, які не притаманні нашій природі, вони витісняють наші види рослин і тварин. Розумієте? А, наприклад, така рослина, як амброзія полинолиста, це ще й карантинна, так? Тому що вона викликає алергію. З нею дуже важко боротися. Але перебуваючи за кордоном, знову ж таки хочу сказати, в них виокремлені окремі програми по боротьбі з цими чужорідними інвазійними видами рослин, які згубно впливають і, на жаль, я амброзії не зміг знайти. Це просто такий, знаєте, нонсенс. От таку, як золотарник канадський, ви бачите, що в букетах продають жовтим, вона квітує. Зараз вона тільки що відквітувала. З нею теж треба боротися. З усім цим треба боротися. Треба провести оцінку, який стан в місті Сміла. В тому числі і землевласники, землекористувачі сільськогосподарських земель. Тому що більшість бур'янів чужорідних і карантинних пішло саме від сільськогосподарських земель. Тому що там і амброзія, там і ваточник сирійський, і всі інші види, які вже просто заполоняють повністю цей простір, що у нас знаходиться в місті. Тобто все повинно, це повинно звернути управління житлово-комунального господарства. Адже це все їм підчиняється, так як комунальник вже потім виконує ці замовлення на житлово-комунальне господарство. Хочу радити їм, що амброзію полинолисту потрібно косити в кінці травня, на початку червня, де, наприклад, висота стебла цієї рослинки 10-15 см і треба скошувати до 3 см. Або механічне видалення. Тут же ми тільки що піднімали питання про те, що не можна спалювати суху рослинність і опале листя, але є рекомендації деяких вчених і застосовуючи саме ті осередки, де найбільше скупчення амброзії полинолистої і інших видів, можна все ж таки спалювати, тому що дуже багато насіння саме випадає з однієї амброзії 100 насінин, уявіть собі, в залежності від того, яка амброзія, якої висоти. І ви бачите, що Шевченківська дирекція залізничних перевезень і інші залізниці, вони випалюють біля своєї залізниці, тому що найбільше скупчення у нас оцих всіх непритаманних наших рослин, не наших чужорідних, це біля залізниці. От там потрібно більше проводити заходів, але ж ви ж бачите, реформу знову роблять, скорочення залізничників, скорочення фінансування. І тому їхнє фінансування за останні 5-6 років на те, щоб викошувати всі ці бур'яни, зменшилося. Все ж таки треба, щоб працювала економіка нашої країни. Будемо лише сподіватися, що пріоритети в країні, в нашому місті, вони зміняться. І турбота про довкілля, про своє здоров'я, про природу вийде все-таки на перший план. Дякую вам, пане Сергію, за предметну розмову. І нагадаю, сьогодні в гостях Антенна-студіо був кандидат географічних наук Інституту еволюційної екології Національної академії наук України Сергій Конякін. До побачення.